Переробна виставка сьогодні представлена, щороку збільшується кількість українських виробників. Приємно, що підходимо зараз з міністром і з головою агентства лісових ресурсів, проходили біля станків, вже можна сказати, новітніших технологій. І спілкуючись з виробниками, говоримо так, що можливо в деяких надскладних установках, станках деревообробних є ще іноземні комплектуючі, але дуже багато вже, які є найкращі європейські і світові аналоги, вже також виробляються на Україні.